Добрий день. Сьогодні у нас класичний грузинський шашлик, як говорить мій друг Важа з Тбілісі. Офігенному, хорошому м'ясу нічого більше не треба, крім м'яса, чоловічого м'яса. У них в Грузії під час застолья найважливіше, аби були люди з ким поговорити, бокал смачного червоного грузинського вина і м'ясо. А от як маринувати м'ясо, вони мені показали, і це виявилось простіше простого, тому зараз з вами поділюся цим всім рецептом. Що нам для цього потрібно буде? Цибуля, кілограм цибулі, кілограм м'яса. 2 кілограми цибулі, 2 кілограми м'яса. Ну, якщо 3 кілограми м'яса, то 3 кілограми цибулі. Все дуже просто в цих грузинів. М'ясо свиний ошийок, головне, аби воно було свіжим. Далі. У нас на дачі багато мух. Їх головне відганяти, аби вони не сідали вам на м'ясо. Можна положити там, не знаю, кажуть, кропива допомагає, петрушка, зробити так, аби ці чортові мухи все менше і менше чіпали вашу їжу. Що потрібно нам далі? Нам далі потрібен чорний перець, сіль. Це набір мінімум. І від мене буду ще додати трошечки грузинської приправи. Це сіль з регіону Сванеті. Там мікс трав, їх там більше 20. Дуже люблю додати трохи пластівців чілі і трошечки паприки, солодкої паприки для того, аби м'ясо отримало такий солодкавий відтінок і червонуватий колір. Окей, починаємо. Починаємо з того, що давайте підготуємо цибулю. А тут є ще теж один лайфхак. Перша цибулина, вона у нас не йде кільцями, як ми привикли це робити. Першу цибулину ми натираємо і отримуємо цибулевий сік, який потім нам роз'їсть м'ясо і заставить всі спеції в це м'ясо проникнути. Задача – натерти цибульку і не заплакати, бо справжній грузин джигіт не може плакати. Натерли цибулю, отримали такий цибулевий фреш. Далі в цей цибулевий фреш додаємо всі спеції, про котрі ми говорили. На кілограм десь грам, нам потрібно грам 20-25 перцю чілі. Я люблю гостренький шашличок, тому додаємо щепотку пластівців чілі. Таку ж саму історію, 20-25 грам з паприкою солодкавою. Якщо у вас буде, знайдете копчену паприку, це теж добре підходить. Далі, як кажуть грузини, сванською сіллю нічого не можна зіпсувати, тому тут вже на ваш смак. Я також додаю близько 20-25 грам сванської солі. Все це до цибулі. Грам 50-70 нормальної, класичної, морської солі. Крупного помолу. Чому крупного? Вона за добу, поки буде маринуватись м'ясо, а м'ясо потрібно маринувати завжди добу, вона добряче розбавиться і проникне в м'ясо, і наш шашличок буде такий, як прям доктор прописав. Як зрозуміти, 70 грам солі, 25 грам паприки, чайна ложка, запам'ятайте назавжди, це приблизно 12-15 грам любої сипучої речовини. От, відповідно, до відчайної ложки відштовхуйтесь. Столова ложка – це десь 25-30 грам, якщо з вершечком. Тому від цього можете відштовхуватись і цим і користуватись. Далі чорний перець. Я не люблю мелений чорний перець. Я люблю його сам або молоти в ступці, або збивати в ступці. Пов'язано це з тим, що одного разу мені все ж таки прийшлося побувати в місці, де пакують всі ці спеції. І довелось побачити те, що мої очі не хотіли ніколи бачити. Мелені спеції, на жаль, недобросовісні виробники виготовляють з того пилу, який довкола назбирується, і вони його змітають, і досить часто в пачці. Можливо, зараз це не так, це було досить давно, але все ж таки зроблене своїми руками, це насправді клас. От, грам 30-50 чорного свіжомеленого перцю.
І у нас ось такий от маринадик получився для нашого. О, клас. Ну що, нарізаємо саме м'ясо. Як вибрати м'ясо? Завжди це цікаве питання. Мій лайфхак – це знайти вдалого поставщика. Вдалий поставщик м'яса – це той, у котрого ви купили м'ясо, вам воно сподобалось, і більше ви йому не зраджуєте, як жінці. І повертаєтесь до нього, і він вам завжди буде давати хороший шмат м'яса. Спеціальний шмат на шашличок. Я люблю свинину. Чому? Бо м'ясо жирнувате, на високому вогні з хорошим вугіллям, дубовим, буковим. Якщо є трохи фруктового дерева, то це взагалі прекрасно. Це сало добряче топиться, проникає в м'ясо, і м'ясо залишається сочним, ароматним, таким, як необхідно. Якими кусками нарізати м'ясо? Це залежить від того, яке м'ясо ви любите. Якщо є ж люди, котрі люблять м'ясо таке сушене, пересушене, відповідно, супер маленькими кусочками нарізаєш і супер суху частину свинини обираєш. Якщо ж ти любиш більш мокре, соковите м'ясо, відповідно, тобі більші кусочки і більш жирне м'ясо. Відповідно, чому я люблю свиний ошийок? Бо він дозволяє отримати різного роду м'ясо. Він дозволяє отримати м'ясо ось такого практично, десь тут треба знайти, практично нежирний кусок м'яса, да? Який можна зробити і сухим для любителів сухого, зробити і сочним для любителів сочного, зробивши його більшим. Відповідно, все це залежить від того, що вам потрібно отримати на виході, таке м'ясо, так ви його і нарізаєте. Я люблю досить крупне м'ясо і соковите, правда, без крові. Кров – це до телятини, кров – це до яловичини. Свинину з кров'ю – це небезпечно, бо свинину треба добряче зажарювати. Там є багато негативно впливаючих на організм речовин, котрі потрібно зжарити, стопити і, відповідно, позбутися крові. Та? Дорізаємо свининку. Я завжди, коли там в мене є помічники, то прошу їх нарізати, уявіть собі сірникову коробку, хоча зараз вже міленіали, не знаю, що таке сірникова коробка. Дві сірникових коробки одна на одну поставити, і от такий от кубік-рубік маленький, відповідно, це є хороша для мене величина м'яса. Але знову ж таки, це досить така штука індивідуальна. Все, м'ясо відправляємо в наш маринадик. Маринадик з соку цибулі, нагадую, чорного перцю, морської солі, паприки і чілі. Ну і сванської солі, яка нам додасть трошки грузинського аромату з регіону Сванеті. Додаємо все це м'ясо всередину і добряче вимочуємо в цій всій історії. Ох, клас! Так, ми вже замаринували м'ясо, нам залишилось додати туди кільцями нарізану цибульку, яка додасть нам максимальних ароматів, і наше м'ясо відправиться на маринування. Я не знаю, є купа різних рецептів, як маринувати м'ясо за 2 години, з додаванням там мінеральної води, ще всяку штуку. Слухайте, перестаньте спішити в житті і почніть кайфувати. І планувати своє життя, тоді воно цей шашлик буде не лише від цього моменту, коли ви там замаринували м'ясо, побігли, запалили вогонь, там щось спішите, а приготування шашлика почнеться вчора, спокійно замаринувавши, потім цей день очікування,
запахів, ароматів в холодильнику. Весь цей кайф – це ж теж елемент готування. Особливо, коли ти очікуєш друзів. Це ж такий, ну це ж прям ритуал. Ритуал. Справжні грузини кажуть, що у них м'ясо в холодильнику ніколи не закінчується, замариноване. Вони завжди готові до приходу друзів, і це величезний кайф. Нарізаємо кільцями. Так, давайте швиденько замаринуємо м'ясо. У нас тут насувається дощова буря. Кльово, коли ти в свіжості на дачі готуєш, ховаєшся в хатку, а потім цей свіжий вогник. Так, нам потрібно це гарнесенько заховати, всю цибулю під м'ясо. Ах, клас. Клас, вся ця цибулька пустить отличніший сік. Сік трошечки роз'їсть волокна м'яса. І в ці волокна у нас красивенько зайдуть всі спеції. Я спеціально беру меншу посудину. Зараз ми це все замотаємо в харчову плівку, аби весь цей сік не залишався на дні, а не маючи місця, мусив поміститися в самому м'ясі, і тоді м'ясо у нас буде сочним. Все. Наша задача зараз це все гарно замотати і відправити в холодильник. Я рекомендую не менше 24 годин всю цю історію маринувати, і тоді вам більше нічого не потрібно, окрім м'яса, чоловічого м'яса, як кажуть грузини, для хорошого грузинського застілля. Ми це все гарно запакували і відправляємо на 24 години в холодильник, де будемо очікувати смачного м'яса, яке завтра на мангальчику будемо готувати і поїдати. До зустрічі! Всім ще раз привіт! Пройшло 24 години і наш свиний ошийок мав би бути вже замаринований. І нам пора його відправляти на мангал. До речі, про мангал. Я люблю, коли активно горить багаття, але ми його запалили завчасно. Тому мангал у нас нагрітий. І як можете помітити, на мангалі у нас вже стоять шампура. Ми ж то на дачі, а шампура, як правило, знаходяться під шифером десь, як правило, десь лежать, всі в павутині. Тому для того, аби їх якісно дезінфікувати, їх всього лиш варто прокалити на вогнику і все. Так, давайте дивимося до м'яса, що в нас тут відбувається. Ми його перекинемо для зручності в іншу тарілку. О, клас. О, ну да. Пахне, як в Грузії. Задача наша тепер його просто надіти на шампура. Дивіться, історія наступна. Цибульку на шампура ми не надіваємо. Не знаю, чому часто про це питають, але якщо надіти саме цибулю на шампура, ну тоді цибуля згорить. І невідомо, що з нею потім робити. Вона буде гірката, несмачна і ще може нам цією гіркотою віддати в м'ясо. Окей, надіваємо. О, шампура прокалилися. Надіваємо м'ясо, але акуратно пам'ятаємо, що вони гарячі. Тому дуже акуратно з ними. Клас. Плотненько, кусочок до кусочка. Я люблю робити таким чином, аби кожному подавати по одному шампуру. Тому в середньому людина з'їдає від 250 до 350-400 грамів м'яса, залежно від м'ясоїда. Тому це приблизно там 4-5 кусків на один шампур. Тому так і робимо. Ось у нас п'ятий кусочок. О, пішов. Вугілля має бути досить багато. М'ясо
не повинно там в'ялитись, воно повинно жорстко від насилу вуглів і сили температури одразу законсервуватись, і тоді весь сік залишиться в м'ясі. У нас останній кусочок, відправляємо це все на мангал, слідкуємо. Пам'ятаємо, що у нас шия, а шия жирна, а жир скапує. А скапує жир і запалюється вогник. І наш шашличок може загорітись, тому акуратно за ним слідкуємо, перегортаємо постійно. О. І ще під час натягування шашлика на шампур виявилося, що у нас досить залишилось трошки маринаду тут разом з цибулькою. Аби його не втрачати, візьмемо трохи там грибочків. О, підгорає, ми це все перевертаємо, переставляємо, жир вигорає і все буде добре. Можна, звичайно, поливати, але я прихильник все ж таки переставляти, аби не загасити вогонь. Підмариновуємо грибочки в тій цибульці, яка в нас є. Беремо трохи фольги. Ось, цю фольгу викладемо прямо в ці грибочки і відправимо їх прямо на вугілля, і вони, поки там шашличок буде собі доходити, отримуємо ще й непоганий гарнір. О, таку паляничку просто кладемо, вони собі там запечуться. Що до наступного етапу? Я вчора вам говорив, що в нас шашлик в грузинському маринаді, але ми в їхніх сусідів вірменів позичимо рецепт подачі шашлику. Дуже мені подобається те, як роблять вірмени. Ніколи цього не бачив в грузинів, хоча в Грузії був дуже часто. І грузинські ресторани також полюбляю. І маю друзів грузинів. Так от, що ж роблять вірмени? Беруть цибульку, очищають, дуже тонко нарізають. Роблять таку подушку з цибулі. На цю подушку потім будемо викладати шашличок. Так, далі перчик чілі. Прорізаємо його отак повздовжно. Не відрізаємо край, аби нам було зручніше. Ділимо його на таких 4 частинки, так? Така перчик-троянда вийшла. О, шашличок у нас тут підгорає гарненько. Навіть якщо він трошки пригорить на вогні, це нічого страшного, всередині він залишиться сочним, таким, яким нам потрібно саме. О, нарізаємо швиденько перчик чілі, додаємо до цибульки всю цю історію. Помідорчик цілий, спілий. Нарізаємо помідорчики також максимально мілко. Чесничок. Нарізаємо його мілко, як тільки можемо. Звичайно, можна сказати, візьми собі, йди чесникодавку. Але, по-перше, у вас не завжди є чесникодавка з собою. По-друге, нарізане воно якось все ж таки нарізане. Далі, базилік. Синенький є. Базилік зелененький є. Зелененький є. Петрушечка у нас є. Кінза є. Кріп є, клас, цибулька, підходить. Вся зелень, яка у вас є, не забувайте давати її до середини. Шашлик у нас вже на 99% готовий. Зараз ми йому приготуємо подушку з цієї зелені. О, дивіться, просто нарізаємо. Ну і щоб не ображався нас останній кавказький народ, мій улюблений, як і грузини з арменами, Азербайджан. Азербайджанський гранат, ми його теж туди додаємо, добрячу частину.
Зараз ми його швидесенько поріжемо. О, спілий гранатик. Вірмени називають цю всю історію хорват. Хорват – це в них і шашлик, і оця от така, я не знаю, це важко назвати салатом, я це люблю називати така м'ясна подушка, з якою варто заїдати шашличок. Рекомендація. Ідеальний лайфхак, як знімати шашличок. Вірменський лавашик. Знімаєте. Прекрасна історія. Грибочки. Наші грибочки вже тут. О, класніше. Дійшли. Ми їх тут теж викладаємо поряд із нашим шашличком. 10 хвилин на добрячому вугіллі. За 10 хвилин ви готуєте таку отлічнішу подушечку під назвою «Хорват» від наших друзів вірмен. Аромати отличніші. Назбираємо гранатик, зелень. Не смачно. Ніколи не повторяйте цей рецепт. Не готуйте ніколи так. Повна фігня. Грузини, вірмени, азербайджанці. Вони взагалі нічого не розуміють в м'ясі. Просто їсти, коротше, взагалі нічого не їсти з м'ясом. Давайте завершувати, бо то треба викидати в смітник. Все, до наступних зустрічей. Побачимось. Па-па!